Розсада не сходить або постійно гине після пересадки? Переходьте на сучасні торфяні таблетки Jiffy світового лідера галузі з Нідерландів. 100% схожості насіння завдяки високоякісному спресованому торфу дрібної фракції у поєднанні з добривом, обгорнутого в сітку оболонку. Забудьте про стрес у рослин після пересадки. Таблетки Jiffy надійно захищають розсаду на всіх етапах розвитку. Jiffy. Відчуйте новий рівень вирощування розсади.